Дмитро Донський – соліст і лідер групи «Вісті», поет, композитор, автор пісень, ритм-гітара. Рок-гурт заснував у 2015 році. У 2018-му почав експериментувати з електронним звучанням інструментів. Результатом праці став повноцінний дебютний альбом «Я і ти», записаний у 2019-му. Артем Кузьменко – клавішник групи «Вісті». В рок-гурті з листопада 2015-го займається аранжуванням музичних творів, а також пише власні композиції. Добре. Сьогодні ми зібралися не просто так, сьогодні ми зібралися тому, що виходить новий альбом «Я і ти», так? Альбом був написаний у 2019 році. Знаю, що коли був заснований сам гурт «Вісті» у 2015 році, учасників було більше. Да. От розкажіть, будь ласка, цей шлях і як ви залишилися двоє? Ну, це така печальна і поучительна історія о дружбі і предательстві, яка пережила предательство. От, я б не хотів би зараз говорити про прошлом. Давайте будемо. Давайте про той состав, той склад, який зараз є. Адже ви стільки років разом, стільки років творите разом, створюєте музику, так? Що вас тримає разом? Яку музику пишете? На які теми пишете? Які теми більше торкаються ваші душі? Що спонукає писати? Питань дуже багато. Да, да. Ми вместе з Артемом уже з 15-го года, ми єдиномисленники, ми сотворці, він має способність чувствовать музику так, як і я. Я пишу стихи, музыку, песни, мы вместе делаем аранжировки. А с 18 года мы экспериментируем с электронными звуками. Вот плод нашей работы — это песни, которые я написал в разное время. Вот, и мы вместе сделали, записали на студии «Ремикс», большое им спасибо. И получился вот такой альбом «Я и ты», который можно прослушать. Він є у вільному доступі, да, так? Тобто да, глядачі да. можуть також долучитися, послухати безпосередньо ці композиції. Пане Артем, я знаю, що ви також пишете композиції. Вони входять до цього гурту, чи ви пишете більше для себе? Ну, смотрите, в основному, зараз я как бы Димі допомагаю з мінусами, з аранжировками. Хоча в мене є несколько своїх мелодій, я їх когда-то давно ВКонтакте розмістив, ще би дуже давно. Несколько лет назад, когда еще с Димой не был знаком, так что-то пришло по памяти, думаю, хоп, надо быстро записать. Угу. Такой гуляю по железной дорожке, где поезда бегают. Угу. И такая раз мелодия, надо быстро занимашку и вперед запишал. На музикальний редактор. Я думаю, що це багато у кого із музикантів є така фішка вімкнути диктофон і йти по вулиці щось записувати, лялякати, так, поки мелодія ця не забулася. Так? А про що зазвичай пишете? Про що пісні? Пісні, які я пишу, вони о смислах, вони о смислі нашого бытия в даній реальності, о житті. О любви, о том, что мы здесь временные гости, о том, что надо ценить то, что мы имеем сейчас, не потом. Не жить в воспоминаниях, не жить мечтами, а жить здесь и сейчас, радоваться, наслаждаться, пребывать, отдавать друг другу. Об этом наши песни, об этом как раз вот альбом, который мы записали. З огляду на те, що от минулорічний експеримент, а саме експеримент з електронним звучанням інструментів, досить таки вдало вдався, якщо в нас є зараз альбом, так? Да, ну, в принципі, получилось, да, неплохо. В принципі, йдемо своїм путем, видим цель, і движемося в направлении второго, третьего, четвертого альбома, поскольку песен много. Десяток альбомов, я думаю, если нам даст возможность наш создатель, то мы это все зафиксируем и предложим нашей публике для того, чтобы люди слушали, наполнялись иными смыслами. Возможно, не теми, которые сейчас принято крутить на разных платформах, радіостанціях і так далі. А ми зараз будемо ламати стереотипи. Друзі, пропонуємо вам переглянути фрагменти репетиції і послухати, власне, які пісні пишуть і виконують гурт «Вісті». Музика.
Сегодня новое время, сегодня будет твой бой. Сегодня новое время, сегодня мир с тобой. А время это твой шанс, ты просто это пойми. Космический дилижанс, смотри, не упусти. Сегодня новое время. Сегодня новое время. Новое время. Время. Я рисую себя, что хотелось бы мне. Детство, легкость вернуть и мороз на стекле. Мне хотелось бы вновь окунуться туда. Ясность в детских глазах, словно небо вода. Где я, где ты, где мы мечты? Где он, где сам Бога почтальон? Поки дивилися фрагмент відео, у мене виникло запитання. Ось більше музичних інструментів і їхнє звучання – це додаткові музичні інструменти. Хто їх записує, як це відбувається? Чи це за допомогою синтезатору? Це все як ото спритність рук? Да, ми зафіксували барабани, бас. У нас записано в електронному віді, а клавіша, гітара і вокал у нас ми прописуємо вживую. І получается по балансу, по громкости, по звуку, получается синтез. Дивіться, сам альбом є у відкритому вільному доступі. Кожен бажаючий може зайти, переглянути, прослухати весь альбом, так щось собі скачати. А для чого тоді ви пишете? Не для прибутку в будь-якому разі, я бачу. Да, ми виражаємо творчі пориви. От, звісно, в перспективе надо зарабатывать, потому что надо как-то жить, есть свои обстоятельства и так далее. Вот. Но в принципе главная задача – это донести наш музыкальный материал до слушателя. Я знаю, що окремо можете говорити дуже довго про самі концерти. Що відчуваєте, так? Цей драйв, цей позитив, який він є, так? Да, да. Спочатку йде адреналін такий от… переживания, а потом, когда выходишь на сцену, все открывается, и когда ты входишь в этот поток, идет такое наполнение прекрасное. Вот, потом эти картинки всплывают иногда спонтанно. І от зовсім скоро усі бажаючі можуть долучитися до рок-концерту, який відбудеться вже 7 лютого. Да, да. Ми от в підтримку нашого виходу альбома, ми в рок-хаті 7 февраля, пожалуйста, приходите в 19:00 в рок-хату. Ми будемо грати пісні із альбома і будемо грати другі пісні, які в цей альбом не вийшли. Угу. Тобто досить таки буде масштабний концерт, так? Ну, скорее всего, это будет такой вот, наоборот, не пафосный и домашний концерт, поскольку мы рок-хату выбрали не случайно. Вот, сама атмосфера. Атмосфера, да. И мы хотели бы пригласить наших друзей, знакомых, наших поклонников и тех, кто хочет прикоснуться к нашему творчеству. Приходите, будет теплая атмосфера. Как раз вот наоборот, без пафоса, это не презентация, это просто концерт. Скажите, будь ласка, а детей можно взять на такие концерты? Ну а почему нет? Ну надо молодежь, надо подтягивать, конечно, обязательно.
Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії були учасники гурту «Вісті», а саме лідер гурту Дмитро Донський і клавішник гурту Артем Кузьменко. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що ви також можете відвідати концерт гурту «Вісті», який відбудеться 7 лютого в Рок-хаті о 19:00. Будемо підтримувати альбом, який, до речі, є в вільному доступі. Мені вже передали, який в вільному доступі. Також можете його послухати. Я б назвала, що дуже такі філософські теми.